Да, давайте почнемо з того, чому педіатр? Чи був у вас вибір? Коли? Чи вам, можливо, це якось передалося, не знаю, через батька, матір? Ну, чому? В принципі, ні, не передавалося. У мене батьки не лікарі. В сім'ї нікого з лікарів не було. Батько колись хотів стати лікарем. І не знаю, чи це вплинуло. Не дуже це вплинуло. Я сам вирішив років, не пам'ятаю, скільки мені було років, 4, 5 чи 6, ще у Вірменії вирішив, що колись мене, мабуть, запитали, ким ти хочеш стати, сказав лікарем. І собі так вирішив і став. От. І ще тоді вирішив, що стану саме дитячим лікарем. І коли був вибір, то пам'ятаю, як я ще в Чернівцях вступав, і тато питав мене, може, ти хочеш стоматологом там стати, ще щось, навіть коли вже там заяву подавав. Ні, я там подав саме на педіатрію. Ну так, да, це дуже зараз часто всі хочуть батьки, щоб їх діти були стоматологом. Ну, ви ніколи не сумнівалися в своєму виборі, вже коли вибрали педіатрію? Ну, в принципі, я планував тоді, коли вступав і там у дитинстві стати дитячим травматологом. Потім під час навчання, коли я там асистував на старших курсах, вже хотів стати дитячим хірургом. Ніколи не задумувався, щоб там займатися, там, скажімо, там, дитячою імунологією, чим теж займаюся, бо думав, що це десь там далеко в Києві, не знаю, десь там хтось цьому навчає. Я, мабуть, ні, краще займатися тим, що більш доступно, але, ну, колись не було, коли закінчував там в якому 13-му, там в 12-му, 13-му, 14-му році не було доступно для всіх, для будь-кого взяти і стати там дитячим хірургом, наприклад. І всіх відправляли після навчання в різні регіони України. Там мене дільничним педіатром відправили, когось там в райцентр, в стаціонар відправили, на швидку багато кого відправляли. Ось, і я думав, що можливо там переспеціалізуюсь. І поки проходив інтернатуру в Чернігові і Києві, куди направила, в Чернігів, то мене запросили на кафедру дитячих інфекцій, дитячої імунології, і мені це завжди було цікаво, але я думав, що це щось таке рідкісне, не знаю, де це є, а ось якось так склалося час і місце, і мені запропонували, і я погодився, і не жалію про це. Угу. Ну, а з якими складнощами ви зустрічаєтесь як педіатр? Складнощі є, по-перше, ті, які є в Україні, складнощі. Ну, багато в чому, якщо порівнювати, як в усьому світі щось є, то в Україні дуже багато є хорошого і доступ до, не знаю, там, до чистої води, до медикаментів, до, ну, достатньо недовго можна добратися до медичної там, допомоги отримати батькам з дитиною чи й дорослим, в принципі. Але є також проблеми ті, які є в, в самих людях, хіба що проблеми. Ось, ну, не в окремо взятих людях, а просто в тих забобонах, які трапляються. Щоб донести думку, інколи треба прикласти більше зусиль, чим хотілося б. Ось, ну, тут питання, може, довіри до того чи іншого лікаря, і коли є довіра, то все просто. А коли вперше зустрічаються там лікар і пацієнт, і щось запитують, ти відповідаєш, і бачиш, що людям це не подобається, бо вони собі просто так вирішили. Ну, і по-різному складається. Інколи доходимо до спільної мови і з батьками, інколи не доходимо, і тоді вони, мабуть, знаходять ще когось. По-різному буває ось. І хтось залишається і постійно звертається по допомогу з різних причин. Ну, так, да, я так і думала, що такими складнощами ви зустрічаєтесь. Тому наступне питання, коли в Україні почнуть звикати до нового, як ви думаєте? Ну, я думаю, що... Особливо саме, ну, до нових підходів медицини. Нових підходів в Україні, мабуть, вони вже в світі не дуже й нові. Бо є багато чого, що там за кордоном думають, що ви ще цим займаєтесь, навіщо ми це в якихось там 80-х, 90-х вже ми все зрозуміли і робимо вже як треба. Ось. Але, ну,
деякі люди непереборні, вони дуже стабільні, консервативні. І це стосується не тільки пацієнтів, це стосується і лікарів. І інколи доводиться сперечатися, не доходити, ну, не мати спільної думки. І ну, це може бути, не знаю, коли це закінчиться, мабуть, ніколи. Але все одно воно рухається з часом все в кращу сторону. Помічаю, що вже в останні роки менше говорять за одні речі, хоча з'являються якісь інші. Тому, мабуть, це безкінечний рух там, міфів і забобон, і їх боротьби з наукою, і навпаки. Mm. Ось. А як, можливо, у вас є якийсь саме ваш спеціальний метод, яким ви боретеся зі застарілою інформацією, з якою до вас приходять батьки і там кажуть, наприклад, ми там не будемо мочити манту, або, ну, ще якісь такі. Будемо, чи не будемо? А, не будемо мочити. Да, це, ну, це не така велика проблема, насправді, там, на рахунок мочити чи не мочити, але на рахунок, да, як боротися, ну, мені подобається останнім часом читати, цікавитися такими штуками, як логічні помилки, тому що коли знаходиш логічну помилку і знаходиш ту основу, ну, яку для себе хтось вирішив, що це основа, і показати, що це не є основа, що там просто прірва, і ти ні на чому не стоїш, і ти падаєш. І тоді автоматично весь цей конгломерат, як на цибулині нашарованих міфів, автоматично може зникати. Ну, це такий спосіб мисленнєвий, можливо, там якийсь. Коли людина вважає, що це отак, тому що так. Або тому, що це хтось сказав дуже відомий. Але відомі люди теж можуть говорити не те щось, і ніхто не застрахований від помилки. І я так само можу помилятися. Просто коли сумніваєшся, то тоді задаєш самому собі питання, як лікарю, так і пацієнту. Ну, варто задавати самому собі питання, а чому? Бо маленькі діти, вони задають це питання, але в якомусь віці перестають і роблять так, як їм сказали, так, як прийнято. І це зупиняє цей рух дитячий розвитку. Ну, і науковий розвиток лікаря теж може зупинятися, якщо не питати чому. Ну, я так розумію, що саме з таких, ну, що ви завели свій блог так само, тому що ви хочете поширити інформацію, правильно, цю, яка є фундаментальною, засновуючись на якійсь доказовій медицині, правильно, щоб довести батькам, що вони, ну, не то, щоб довести, а просто показати, що може бути інша думка і посіяти в них сумніви. Посіяти зерно сумніву? Так. Ну, інколи це, да, інколи це добре. Ну, там, зробити сайт для мене було колись таке хобі, це було просто для мене, і важче, мабуть, знайти час, щоб щось нового туди написати останнім часом, ось, працюючи з більшою вже кількістю пацієнтів. Там. Але так, саме інколи важко це говорити, а коли це написано в інтернеті, то інколи таке відчуття, що коли щось написано в інтернеті, люди вважають, що це правда. Ні, це не правда, але коли щось там на сайті якусь інформацію наводжу, то так само, як і під час спілкування на прийомі, то, в принципі, стараюся говорити тільки те, що відчуваю, що є підґрунтя, тверда основа, на основі чого ця інформація базується. І не може бути тоді жодного сумніву, якщо це доведено, якщо є багато фактів, є дослідження, там, подвійно, сліпі, контрольовані, рандомінізовані і так далі, то тоді жодна думка не може їх побороти цю істину. Є питання, де нема досліджень, є недоведена ефективність чогось. І тоді, ну, звичайно, я не призначаю такого, не рекомендую таке. І навіть коли не те, що недоведена ефективність, а є доведена неефективність, то немає жодного тоді в мене сумніву прямо в рекомендаціях написати відмінити такий препарат за відсутності доказів і підписатися під цим, поставити печатку. Тобто це не є щось страшне, як можуть подумати, як так взяти, відмінити, там щось хтось призначив. Ну, хтось помилився, хтось не прочитав, хтось не знав. Але головне, щоб пацієнт був в безпеці і
якщо щось йому загрожує, то відмінити цю загрозу.